Сьогодні в Нижньому храмі Свято-Володимирського собору у національному заповіднику Херсонес-Таврійський відкрилась виставка із Санкт-Петербургу, присвячена 1025-річчю хрещення Русі та 300-річчю Олександру Невської лаври. Фотовиставка з північної столиці Росії представляє севастопольцям та гостям нашого міста більше ніж 300 фотографій, на яких зображені храми, священнослужителі, братія Олександру Невської лаври минулих часів та сьогодення, рідкісні ікони із зображенням Божої Матері та Спасителя. Вона продовжить свою роботу в будинку Москви на площі Нахімова. Крім того, в Крим приїхав з концертами хор Свято-Троїцької Олександру Невської лаври. Окрім серії концертів в містах півострова, 28 липня він візьме участь в літургії у Свято-Володимирському соборі в Херсонесі. Одночасно на півострів Санкт-Петербургу привезли для поклоніння ікону Олександра Невського з мощами. Благочинний Севастопольського округу протоієрей Сергій Халюта розповів про основні урочистості, що відбуватимуться у найближчі дні. Хочу вспомнить о том, что князь Владимир все же крестился здесь, в Херсонесе. Это важное событие, это начало того праздника, который мы будем праздновать через несколько дней. Здесь, в Херсонесе, 27 апреля 1988 года. Именно к этому дню сюда был привезен колокол, который будет освящен 28 июля сего года. Это праздник не только церковный, но это праздник государственный, потому что он празднуется по указу на нашем государстве, по указу президента Украины. Собственно говоря, такие же указы есть и в России, президента России, президента Беларуси. Русі, поэтому для нас славян, для землі Святої Русі, это общий праздник. Також спільно з національним заповідником Софія Київська та Кримською єпархією Української православної церкви на базі заповідника Херсонес-Таврійський відкривається міжнародна конференція «Володимирські читання». Там прибувають учені з різних стран світу для того, щоб поділитися цими мислями и теми мыслями о важности этого дня для земли русской, о важности для нашей государственности. Велика хрестна хода відбудеться і 27 липня. Вместе с синодальным отделом по работе с вооруженными силами, правоохранительными органами Украинской Православной Церкви, совместно с Черноморским флотом и военно-морскими силами, мы проведем крестный ход в честь 1025-летия крещения Руси с мощами святого равноапостольного великого князя Владимира от Градской пристани в 15 часов в Херсонесу, и здесь будет совершено всеношное обдение. Ієрей Сергій Халюта розповів і про чинне свячення дзвону 28 липня після ранкової літургії у дворі Свято-Володимирського собору. Дзвін вилито до 1025-річчя хрещення Русі на Донецькому металургійному заводі «Донецьксталь» за розпорядженням президента України Віктора Януковича в дар Херсонецькому собору. Ісходя з того, що колокол весить 13,5 тонн, а язик колокола весить 500 кілограм, звісно ж, ежедневного дзвона севастопольці не услышать. Этот благость будет призывать верующих к службе, верующих храмов дванадесятые праздники, великие праздники, воскресные дни. Володимир Святославович – київський великий князь, за володарювання якого відбулося хрещення Русі. Православна церква святкує пам'ять святого рівноапостольного князя Володимира в день його смерті – 15-го, за новим стилем – 28 липня. З початку року у Севастополі відбулося вже багато заходів до 1025-річного ювілею хрещення Русі. Святкування продовжиться також у серпні і у вересні.